Вітаю на телеканалі «Миколаїв». В ефірі «Чим живе область?». В студії працює Денис Костенко. Сьогодні у нас в гостях головний спеціаліст управління культури, національності та релігій облдержадміністрації Віктор Чеботарьов та голова Миколаївського молодіжного просвітницького товариства японської культури Татікадзе Галина Зінов'єва. Вітаю вас. Доброго дня. Сьогодні ми поговоримо про реалізацію державної програми з етнонаціональних питань та зміцнення міжнаціонального миру. Чому це настільки важливо зараз? Прошу. Ну, для нашої Миколаївської області це важливо тому, що взагалі південь України традиційно багатонаціональний. В Миколаївській області проживають більш ніж 133 національності. Більше всіх відомо це українці, близько 82% населення є українцями, але 18% населення це громадяни, які не є українцями, тобто є національними меншинами. Такий багатонаціональний склад населення Півдня України складувався віками. Якщо навести такий приклад, можна, що євреї оселялися на півдні України ще в першому столітті. Греки, ми всі знаємо, що тут проживали віками також. Це і Ольвія, і Дикий сад. 200 років тому почалось масове таке заселення цих земель. Це і німці приїжджали, і шведи, і поляки, і знову євреї, і росіяни, і інші національності. Тобто у нас такий склад дуже багатонаціональний. Наші діди і прадіди проживали в мирі і дружбі на наших теренах. Тому і ми повинні зберігати цю ситуацію в подальшому. Питання реалізації державної політики з етнонаціональних питань, підтримання і зміцнення міжнаціонального миру і злагоди, воно таке актуальне, покладено в облдержадміністрації на управління культури, національності і релігії облдержадміністрації, саме на відділ у справах національності і релігії, ну і я представник цього відділу. В державі взагалі створена відповідна законодавча база, в розвиток цієї бази у нас є відповідні розпорядження голови облдержадміністрації, відповідні рішення обласної ради. Тобто все є для того, щоб нам працювати. Яким чином ваше управління реалізує цю програму? Взагалі ця програма виконується, ця робота виконується на виконання Конституції України, законів України. Ну і така вже найбільш кропітка робота проводиться нами на виконання обласної цільової національно-культурної програми збереження та розвиток етнічної, культурної та мовної самобутності національних меншин Миколаївської області на 2014-2018 роки. Ця програма затверджена 24 грудня 2013 року обласною радою. Вона виникла після завершення аналогічної програми на 2010, яка виконувалася з 2010 по 2013 рік. Була обговорена з громадськістю, удосконалена, і зараз ми її виконуємо. Мета програми – це створення сприятливих умов для сталого збалансованого розвитку національних меншин Миколаївської області, підвищення комунікації органів виконавчої влади з громадськими організаціями. Вона спрямована на консолідацію нашого суспільства, підтримку діяльності національно-культурних товариств, а також таких товариств у нас в області створено достатня кількість, цілих 58. Всі вони ставлять своєю метою також збереження своїх національних культурних особливостей, сприяння громадянам у вивченні мови своєї національності, підтримки взаємодії з нами, з своїми странами, своєї прабатьківщини.
Ну і взагалі вони ставлять своє, також своє завдання у підтриманні миру і міжнаціональної злагоди. Одною із цілей обласної цільової програми є забезпечення співпраці з закордонними українцями, тобто з громадянами, які є українцями, але проживають десь в інших странах. Яке фінансування? Яким чином використовуються ці кошти? Ну, у нас програма реально профінансована із обласного бюджету. Я повинен сказати, що таких програм в Україні взагалі небагато. Тобто є ще декілька областей, де виконуються аналогічні програми. От. І програма реально профінансована із обласного бюджету. Минулого року це фінансування було близько 204 тисяч гривень. На 2017 рік виділено кошти в сумі 322 тисячі гривень. Хтось може сказати, що це не дуже багато, але це така суттєва підтримка громадських організацій національних меншин, що здійснюється в межах можливості нашого державного бюджету. Такі, ну, програма, вона є досить корисною і складається з 5 розділів таких. Ну, по-перше, перший розділ – це організаційно-координаційна діяльність. Що основне, от ми зараз виконуємо на засіданні колегії управління культури, яке відбулося 7 грудня 2016 року, було запропоновано нашим національно-культурним товариствам визначитися, чи потрібно, чи може доцільно створення громадської ради при управлінні культури облдержадміністрації. І така пропозиція виявилася слушною. Товариство подали заявки, і зараз створена ініціативна група, яка працює в питаннях саме створення всіх умов для того, щоб розпочалось перше засідання громадської ради при нашому управлінні. Тобто створення цього дорадчого органу сприятиме реалізації громадянами конституційного права на участь в управлінні державними справами. Є другий розділ програми нашої – це спільна протидія будь-яким проявам ксенофобії, антисемітизму і расизму в області. Також ми виконуємо багато заходів, це проводяться і виставки, тематичні зустрічі, відкриті уроки, інші заходи. Нещодавно було проведено такі спільні заходи з Миколаївською єврейською громадою до Міжнародного дня жертв Голокосту. Було презентовано книгу про праведників України, було покладання квітів до пам'ятнику жертвам Голокосту, що біля старого кладовища. Також ми в рамках програми Східного партнерства меншини та етнополітичні питання Білорусь-Молдова-Україна налагодили співпрацю з Європейським центром у справах меншин. Це місто Флесбург, Німеччина. Протягом останніх 3 років ми вже з ними співпрацюємо, беремо участь в семінарах. В вересні минулого року управління в партнерстві з цим центром було проведено в місті Миколаєві семінар для голів національно-культурних товариств, правозахисних громадських організацій, представників управління облдержадміністрації та правоохоронних органів. Темою цього семінару було поєднання різних підходів до забезпечення рівності та недискримінації. Ну і в цьому семінарі брали участь як представники цього центру, про який я згадував, так і радник з основних прав Європарламенту Олексіс Дімітрос з міста Брюссель. Також в рамках програми є розділ по підтримці ініціатив національних культурних товариств. Зараз управлінням оголошено конкурс проєктів, розроблених національно-культурними товариствами.
для виконання реалізації цих проєктів надається фінансова підтримка за напрямами. Всього заплановано на підтримку переможців конкурсу більш ніж 60 тисяч гривень. Вже ми отримуємо заявки від товариства, і вони будуть розглядатися конкурсною комісією. Спільно з громадською спілкою Ради національних товариств Миколаївської області в рамках святкування Міжнародного дня рідної мови, святкується кожен рік 21 лютого, буде проводитися конкурс, він вже проводиться, цей конкурс оголошено його. «Мова кожного народу неповторна і своя». На цей конкурс вже також отримуємо ми твори, в тому числі і від закордонних українців, з Чехії отримали, отримали з Болгарії, отримали Сполучені Штати Америки запрошені для участі в цьому конкурсі, також обіцяли нам надіслати твори, малюнки. В травні в рамках нашої програми відбудеться щорічний фестиваль славянських народів та Дня славянської писемності і культури. В жовтні пройде фестиваль національних культур. Я хотів би відмітити, що всі заходи цього року ми якби акцентуємо увагу на 80-річчі Миколаївської області, тобто проводимо в рамках заходів 80-річчя. Надається підтримка ромським громадським організаціям. Ця підтримка надається в рамках реалізації стратегії захисту та інтеграції в українське суспільство ромської національної меншини до 2020 року. Минулого року, мабуть, ви пам'ятаєте, як широко і яскраво проводилися в області перший всеукраїнський фестиваль ромів, ромської культури. Хотів би сказати, що на цей фестиваль прибули творчі колективи з 7 областей України. Ну і ми думаємо, що цього року пройде всі ці заходи також добре. До конкурсу творів, я вже казав, що залучилися і наші закордонні українці. Також ми займаємося науковою, освітньою, інформаційно-просвітницькою діяльністю в рамках цієї програми. Щорічно управління ініціює, підтримує проведення науково-практичних конференцій, засідань круглих столів, міжнародних науково-практичних конференцій, в тому числі це така конференція, як історичний мідраши Південного Причорномор'я, спільно з єврейською громадою та Державним університетом імені Сухомлинського. Організуються у нас прес-тури до місць компактного проживання національних меншин та пам'яток національних культур. Організувались такі прес-тури, як село Богемка Радіївського району. Це місце компактного проживання чехів. Село Красненьке Кривоозерського району. Там відкривався пам'ятник загиблим 5000 ромів в роки Великої Вітчизняної війни розстріляним. Також до місця заповідник Ольвія, тобто де наші такі історичні місця. Випущено буклет, такі багатонаціональна Миколаївщина про сприяння управління, про роботу спільного управління з нашими національно-культурними товариствами. Це такий буклет є. В ньому є диск компакт, на якому дуже багато різних цікавих подій про наше товариство, про нашу спільну роботу. Це такий презентаційний буклет для того, щоб про нашу багатонаціональну Миколаївщину знали не тільки у нас, а по всьому світу. Ну і вам дякую. Подарунок такий ми надаємо. Також на веб-сайті Управління культури, національності та релігії облдержадміністрації працює постійна сторінка «Миколаївщина багатонаціональна». Ну, до речі, указом президента України 2017 рік оголошено роком Японії в Україні.
На сайті управління ми відкрили ще одну сторінку з офіційним логотипом цього року Японії в Україні. Співвиконавцями заходів є структурні підрозділи облдержадміністрації, а також Миколаївське обласне молодіжне просвітницьке товариство японської культури Татікадзе, голова якого знаходиться разом з нами, ви її вже представляли. Таким, це коротко про ті заходи, наші програми, що виконувалися, будуть виконуватися, про наше фінансування в цьому році. Дякую. Пані Галино, розкажіть, будь ласка, про ваше товариство нашим телеглядачам. Я неоднократно уже имела возможность на нашем Николаевском телевидении областном рассказывать о работе нашего общества. И с 2001 года довольно много уже всего интересного было сделано. И с 2004 года, когда в Черноморском национальном университете был открыт японский центр, некоторые итоги работы были подведены вот в книге благодаря Управлению культуры, национальности и религии. Мы ее издали 4 года назад. Здесь не только рассказывается о деятельности общества, но и даны сведения о многих национальных японских традициях, культуре. И люди, которые приходят в наше общество, которые интересуются Японией, или те, которые совсем ничего о Японии не знают, для них эта книга, конечно, очень большое было подспорье. Сейчас мы готовим уже второй том книги. И думаю, что работа, которая прошла за это время, тоже будет освещена достойным образом. Я очень благодарна Управлению культуры, потому что теперь, когда мы приезжаем в другой город, либо к нам приезжают гости, мы имеем возможность не только рассказать, но и вот показать, и подарить. И очень приятно, когда есть такие материалы, которые мы, вот, например, получаем из посольства Японии, журналы, книги из литературного фонда японского. Очень хорошо, что они у нас есть в библиотеке. То есть обмен информацией происходит на всех уровнях. И телевидение, и радио, и пресса, и периодика, и живое общение, конечно, в первую очередь. Надо сказать, что, безусловно, этот год, который для нас особенный, потому что год Японии в Украине объявлен, мы готовились давно, мы надеялись, что так оно будет, и получилось, что да, действительно, тот план работы, который был на 2017 год, дополнился новыми пунктами, новыми мероприятиями, новыми проектами, и мы очень рады, что Управление национальности, культуры и религии поддерживает нас в этом, в нашей работе, в нашей деятельности. И мероприятия запланированы, те, которые обычно были, но и новые. В том числе мероприятия по спортивным, по восточным единоборствам, междисциплинарные, потому что хотя нету японцев в Николаеве, которые живут здесь постоянно, но очень часто приезжают. В первую очередь это спортсмены, безусловно, это бизнесмены. И культурные работники тоже со своими мероприятиями здесь у нас часто довольно бывают. Мы начали год Японии немножко раньше даже календарного года. В 2016 году, в декабре, в музее Верещагина была открыта выставка «Японский мир изящных вещей». И в ходе этой выставки, на которой представлены повседневные вещи, окружающие японца, но мы проводим еще и мастер-классы, и лекции, и видеоматериалы, предоставленные посольством Японии, можно будет там посмотреть, кому это интересно. Выставка продлена. Мы планировали, что она будет месяц, но будет еще и в феврале продолжаться. И потом, возможно, мы эту выставку сможем экспонировать еще в ближайших наших городах. Мы дружим с херсонцами, там есть большой коллектив людей, которые интересуются тоже Японией. И часто там проводим мероприятия и спортивные, и культурные, и образовательные. Что же касается вот совсем уж ближайших мероприятий, ну, планируем в апреле месяце, когда в Японии начинается учебный год, у нас в университете провести круглый стол по вопросам сотрудничества Украины и Японии, где осветить и наши конкретные связи, Николаев, допустим, с Киевом и другими городами японскими, и стратегические какие-то планы наметить. Известно, что очень давно Николаев и японские бизнесмены хотят более тесно сотрудничать. Япония является самым большим донором Украины за все эти годы и одной из первых стран, которая заключила дипломатические отношения с независимой Украиной. И, безусловно, это не может не сказаться на развитии экономических, бизнесовых, образовательных, просветительских программ, каких угодно. Ну, далее, к июню месяцу мы планируем сделать большой проект японско-украинско-болгарский. Назвали мы его «Солнечных троянда хризантема» и хотим экспонировать
в ходе этого проекта не только выставку фоторабот наших самодеятельных мастеров и профессионалов, но и показать еще и поэзию наших стран, продемонстрировать те работы, которые характеризуют прикладные ремесла. Почему именно болгарское? Ну, потому что у нас в Николаеве действительно еще очень большая болгарская община, и общество, которое представляет Болгарию, активно работает, и мы с ними сотрудничаем. Нам очень приятно, что в прошлом году и позапрошлом многие николаевцы побывали в Болгарии и на образовательных курсах, и в туристических поездках. И вот результатом таких проектов вот является наш следующий проект. На осень запланировано, после проведения фестиваля «Дружба национальных культур», мы будем делать большой фестиваль украинско-японской культуры и представим там все наши достижения за эти годы в сотрудничестве с посольством Японии, в сотрудничестве с украинско-японским центром киевским. Покажем и сделаем много мероприятий. Обо всех я рассказывать сейчас не буду, но это обязательно будет и кинофестиваль, это будет, возможно, фестиваль аниме, это будут встречи с японскими деятелями культуры, которые мы сможем сюда привезти в Николаев. Ну и о тех проектах, которые в прошлом году начали и сейчас продолжаются, одним из самых новых – это «Иероглиф года», такой проект, который представляет традиции Японии в Украине. Подведение итогов года и выражение их в выборе иероглифа, который характеризует общественную жизнь страны за прошедший период. Вот мы хотели сделать такое в Украине, и сейчас подводятся итоги, и представим обязательно нашу работу совместно с киевским молодым художником-каллиграфом Богданом Пархоменко. И очень нам хочется привести его выставку. Эта выставка очень большая, и она экспонировалась в Киеве дважды, теперь в Хмельницком, и, возможно, будет у нас в городе Николаеве, возможно, в Одессе, возможно, в Херсоне. Вот такие ближайшие планы. Это что касается культуры. Ну и, безусловно, клуб айкидо Тайтикадзе, который работает все эти годы, который возглавляет Евгений Сандул. Сейчас вот происходит как раз первые в этом году мероприятия по спортивным таким направлениям. Мы не только занимаемся айкидо, мы проводим мероприятия, которые собирают со всей Украины и детей, и взрослых, и приглашаем мастеров из Японии, из Франции, из Турции. И планируем, что в этом году такая деятельность будет продолжаться. Япония – сильная духом нация. Что не хватает нам, украинцев, в этом плане? Я думаю, что Украина не менее сильная духом нация. Возможно, нам не хватает немножко тех черт, которые… Ну, это лично мое мнение. У японцев есть такая черта, которую они характеризуют понятием кайдзен – постоянное усовершенствование и постоянное желание сделать все, что ты делаешь, вот от самого мелкого до самого глобального, лучше, лучше и лучше. А украинцы, наверное, из-за того, что мы очень богатая страна, у нас столько всего, таких ресурсов очень много, и полезные ископаемые, и замечательный климат, и красивые люди, и большая территория, что мы, наверное, немножко этого всего не ценим в должной мере, и это немножко мешает, тормозит в пути прогресса нашего. Но что же касается духовных качеств, я думаю, что Украина тут никому не уступает. В Японии очень чтят возраст. Старший сказал, так и должно быть. В двух словах об этом, если можно. Да, есть такой даже термин «живое национальное достояние». То есть те люди, которые очень большой возраст имеют, но активно остаются и в своей деятельности, и продолжают учиться, продолжают идти по пути кайдзена. Таких людей очень много в Японии, и они работают не только в области культуры. Понятно, что очень часто знаменитые каллиграфы, художники, мастера боевых искусств, возможно, люди, которые работают для изготовления каких-то совершенно уникальных национальных вещей, ну, той же атрибутики для чайной церемонии, или садовники, которые создали очень много красивых садов японских. Да, эти люди погружены очень большим почетом и уважением, и есть государственная программа в Японии, которая дает им возможность свое искусство, свои знания, свой опыт передавать другим людям, не только в Японии, но и по всему миру. Поэтому очень часто, неоднократно к нам, допустим, в Украину приезжали чайные мастера или люди восточных единоборств, которые большие мастера, да, очень пожилые, им 80-90 и более лет. Это и женщины, и мужчины, и люди, у которых есть семья, ну, есть люди одинокие, всякие разные. Я хочу сказать о том, что действительно
наверное, надо обратить внимание и на это. У нас ведь нация не менее талантливая, и людей, которые хотят передать свои знания и опыт другим, молодежи, тоже очень много. Я думаю, что вот в этом надо учиться у Японии тоже. Спасибо. Час нашої передачі, на жаль, вичерпано. Дякую, що були з нами. На все добре.